Якщо ви регулярно тренуєтеся 3-4 рази на тиждень протягом півроку і більше, але результати не те, щоб стоять на місці, а навіть і погіршуються у вправах, то варто задуматись. А ви з кожним тренуванням намагаєтесь зробити хоча б на одне повторення більше, але не виходить. Моральний стан від цього погіршується. Ви не розумієте причини. Тоді одразу приходить на думку страшне слово «перетренованість». Тож, як вийти з цього стану, якщо ви вже в такій ситуації і не плануєте здаватись, шукаєте, що саме змінити? Давайте розбиратись. Поділюсь цим, спираючись на власний досвід тренувань з 11-го року і тренувань інших атлетів. До мене зверталися і в особисті повідомлення, як до тренера з такою проблемою, і просто підписники писали в коментарях розібрати цю тему. Тож перетренованість, взагалі, вона існує і як вона проявляється? Як зрозуміти, що у вас саме цей стан? Від більш досвідчених тренерів я завжди чув під час особистого спілкування про те, що перетренованість її часто плутають з банальною перевтомою. І це дуже легко перевірити, бо в стан перетренованості можуть зайти лише одиниці, які тренуються фанатично і тривалий час. А от перевтома туди потрапляють більшість. Стан перевтоми – це коли у вас довгий час результат або на місці, або трохи відкочується, або нестабільний по кількості повторень. Робочій вазі то менше, то більше. І при всьому цьому, якщо ми повністю відпочинемо 5-7 днів, то ми будемо наповнені енергією і зможемо продовжувати тренування. Можливо, навіть трохи спрогресуємо через відпочинок на фоні попередньої втоми. Тобто головна відмінність втоми від перетренованості в тому, що під час перевтоми ви дуже швидко можете відновитися, десь тиждень, може трохи більше. Особливо, якщо ви регулярно погано висипаєтеся, виснажуєте себе фізично і очікуєте від себе якогось результату, то, певно, не вирішені основні моменти відновлення. І тому є такий результат – сон, стреси, харчування. Якщо в цих моментах все в порядку і ви компенсуєте, наприклад, сон, харчування якимись добавками, вітамінами, мінералами, то, як правило, цього вже достатньо, щоб прогресувати. Але це не перетренованість. Бо стан перетренованості – це глибоке моральне виснаження нервової системи, фізично, коли ви з кожним тренуванням займаєтесь у відкат по результату. Буквально більшість людей не буде перевіряти свій гормональний стан, я вже про це не кажу, здавати аналізи, а саме це покаже, що відбувається з вашим організмом. Можливо, не вистачає якихось вітамінів, можливо, вам треба відпочивати між тренуваннями довше, більше днів, а може ви просто робите всі підходи до відмови і чекаєте, що буде покращення, бо раніше ж так працювало, а тепер чомусь ні. Стан перетренованості – це коли ви, відпочивши 1, 2, 3 тижні, місяць, повертаючись до тренувань, отримуєте той самий результат. Ви не прогресуєте далі, тому що у вас перетренованість. Перевтома виправляється просто відпочинком, а от для перетренованості відпочинок не допоможе. Виснажити нервову систему, м'язи можна, якщо ви регулярно фізично працюєте, додатково тренуєтесь, у вас великий дефіцит вже декілька місяців якихось вітамінів, про що ви і не знаєте. Це проявляється в імунітеті, наприклад, ви часто починаєте хворіти застудою або починають боліти суглоби. Стан глибокої перетренованості трапляється у тих, хто займається і в спортзалі, і у атлетів калістеніки. Деякі медійні атлети діляться про це, як все проходить. Коли, наприклад, людина тренується 6 днів на тиждень, іноді двічі на день, думаючи, що запаси і відновлення, молодість – все це безмежно. Або кожного тренування виконує одні й ті самі вправи і намагається побити свій рекорд, і робить так тренування місяцями на максимум. Ось тоді починається відкат, коли організм вже не вивозить. Під час перетренування ви відчуваєте постійну загальну слабкість у повсякденному житті. Вам не хочеться йти на чергове тренування, м'язи болять довше, ніж зазвичай при відстроченні м'язової болі, типу крепатури. Тобто ви відчуваєте слабкість в руках, відсутність концентрації, дратівливість. Все це в поєднанні з регулярними інтенсивними тренуваннями вказує на перетренованість. Тобто це не просто відкат у результаті на тренуваннях. Щоб вийти зі стану перетренованості, часто не допоможе зупинити заняття.
треба замінити вид активності. Це по-перше. Наприклад, якщо ви працювали з великим обтяженням, перейдіть на легкі тренування на 25-30 повторень у дуже легких вправах з мінімальною вагою. Наприклад, замість підтягувань з обтяженням зробіть тільки підтягування з гумою. Другий момент. Зменшіть кількість тренувань до 1-2 на тиждень. І в них ви робіть дуже легке навантаження в якійсь іншій манері. Змініть діапазон повторень, зменшіть підходи. Наступний крок – це замість інших тренувальних днів додайте іншу активність. Тобто, якщо ви не бігали, це можуть бути пробіжки або просто прогулянки щодня. Якщо це були силові види спорту, походіть в басейн або спробуйте якісь командні види спорту, типу футболу, може теніс. Тобто щось інше. Це має бути не спортивне навантаження, а саме легке, тонізуюче, з метою переключити нашу нервову систему. Якщо ви тренувались з обтяженнями, позаймайтесь з вагою власного тіла. До речі, дуже складно перейти в стан перетренованості, якщо ви займаєтесь саме калістенікою, воркаутом лише з вагою власного тіла і не додаєте обтяження. Тому скоріше у вас перевтома. Проведіть в такому режимі 2 чи 3 тижні. Так ви продовжите і рухатись і вперед, і не будете з великим навантаженням виконувати тренування, до яких ви звикли. А от тепер, щоб повернутися до повноцінних занять, потрібно буде вже змінювати вашу основну програму тренувань. Перегляньте її на такі помилки, як хаотичне заняття без плану, тобто ви не контролюєте, не записуєте, а просто займаєтесь і не знаєте, не пам'ятаєте всі ці значення, приблизні у вас в голові. Коли ви на одному тренуванні робите 20 підтягувань з вагою там 16 кг, на іншому тренуванні робите там 10 підтягувань з 30 кг, якщо це не закладено в якусь систему, то такі хаотичні тренування просто ні до чого не призведуть. Атлети, мій досвід тренувань з 2011-го, а треную людей з 2019 року. Можна побачити десятки відгуків на сайті. Якщо ви бажаєте покращити свою базову підготовку з вагою тіла або обтяженнями, вдома, на вулиці, у спортзалі, або вивчити силові елементи чи скоригувати харчування, схуднення, набір, то напишіть мені, щоб придбати план навантажень. Спершу я скину вам анкету і зворотній зв'язок, щоб дізнатися більше про вашу підготовку, травми, протипоказання та надам ознайомче відео, як виглядатиме наша співпраця. І тоді ви вирішите, чи все підходить, а я складу під вас програму. Пишіть контакти під відео. Другий момент, який треба перевірити, це як часто ви тренуєтесь. Можливо, вам вже не 20, і ви хочете продовжувати займатися по 4, навіть 5 днів на тиждень. Це дійсно можна зробити, розподіливши навантаження, зменшивши його в окремі дні. Але якщо ви повноцінно навантажуєтесь в кожен з цих днів, то спробуйте відв'язатись від конкретних днів тижня, якщо це можливо по вашому графіку. Наприклад, тренуйтесь не понеділок, середа, п'ятниця або вівторок, четвер, субота. Не прив'язуйте свої тренування до конкретних днів. Дайте повноцінно відпочити після попередніх занять. Інакше буде накладатись одне на одне. І графік – це, звісно, добре, але під час стану перетренованості та й просто загалом під час перевтоми в багатьох випадках краще експериментувати з графіком по-іншому. Тобто зробили ви тренування, наприклад, в понеділок, а в середу ви дивитесь на самопочуття, можливо, перенесіть тренування на четвер, або зробіть якесь легке тонізуюче тренування в середу, а в четвер повноцінне. Збільшіть на 1-2 дні відпочинок між тренуваннями, після того, як ви повертатиметесь до занять. Третій момент – це інтенсивність навантаження. Виконання підходів на максимум не треба цього робити. Я вже казав, але повертатись до тих же показників, з яких ви зупинилися, не варто. Треба переглянути свою програму, чи взагалі, якщо вона у вас є, в чому її там логіка, як закладено відновлення, прогресія, навантажень. Потренуйтесь так ще 2-3 тижні з перервою між тренуваннями у 2, а можливо навіть 3 дні. І не робіть на таких тренуваннях свої максимальні показники. Навіть не пробуйте. Приблизно через місяць-півтори ми приходимо до того, що ви перезавантажили нашу нервову систему, ми не припиняли тренування, видозмінили навантаження, не працювали у відмову,
не працювали з великими вагами. Але тут головне зарано не почати тренуватися повноцінно, тобто завчасно. Якщо ви не професійний спортсмен і не тренуєтесь на межі кожного тренування, тобто на максимум з застосуванням якихось препаратів, то з високою вірогідністю у вас немає перетренованості. У вас просто нема балансу між навантаженням і відновленням, або ваш спосіб життя не покриває ті витрати, які ви робите на тренуванні. Тут все банально просто. Треба зізнатись собі, що те, що ви робили довгий час, воно не працює. Не завжди справа в програмі тренувань. Але, звісно, не треба цей момент виключати, бо в тренуваннях точно треба міняти підхід. Якщо вже сталася така затяжна історія з відкатами результату регулярним, то у кого який був досвід з перевтомою? І чи впізнали ви перетренованість по якимось іншим вашим симптомам? Поділіться своєю історією в коментарях. В мене на каналі тепер є можливість скористатись одним з 5 рівнів підтримки, що допоможе вам тренуватися ефективніше. На сайті під відео в мене розміщено пропозиції від бюджетної до трохи дорожчих по ціні, одна оплата від вас і багато бонусів по тренуванням від мене. Тож переходьте на сайт, ознайомтеся, обирайте, яка з моїх послуг вам буде корисна, щоб швидше прогресувати. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владарович. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань, відгуки і деталі на сайті. Атлет спить в кожному з вас.